Держсекретар США Майк Помпео готується до нової зустрічі з керівництвом КНДР. Як повідомила речниця Держдепу Гізер Нойерт, чергові переговори будуть присвячені реалізації домовленостей, яких Вашингтон і Пхеньян досягнули під час історичного саміту у Сингапурі 12 червня. Дату і місце зустрічі у Держдепі поки що не називають. Лише наголошують, що вона відбудеться якнайшвидше.